відверті дії попередження, фактично, з боку Росії, не призвели до перегляду такої, ну, недалекоглядної і неправильної позиції. Скажімо, річ, точніше, виступ Путіна на Мюнхенській конференції в 2007 році, 2008 році, агресія в Грузії. І що ми бачимо? Приїжджають в 2010 році президент Обама і привозять кнопку перезавантаження. Тобто в нас були деякі непорозуміння, але ми перезавантажимо. І така, по суті, беззуба позиція Заходу, і, зокрема, того ж президента Обами, призвело до, по суті, відсутності реальної реакції на агресію Росії в 2014 році. Відсутність реакції навіть більше на військові злочини, які були і щодо Чечні, і щодо Грузії. Пане Ігоре, у мене інше запитання. Оця п'ята стаття Північно-Атлантичного договору. Розкажіть, бо я так гадаю, і наші слухачі не дуже в цьому освічені. А от якщо стався напад на одну з країн НАТО, чи автоматично всі інші мають бути, як ви кажете, один за всіх, всі за одного? Чи так само має бути консенсус? Бо ми бачимо, що одна країна не хоче вступу Швеції, і Швеція не вступає. А як у випадку агресії щодо однієї з країн? Так само мають бути згодні всі члени, чи вже тоді не має бути згоди всіх членів, автоматично всі мають захищати країну, яка страждає від агресії? Цікаве питання. Дійсно, сам договір передбачає, по суті, автоматичну реакцію, тобто, коли є доведений факт агресії, то всі країни мають виступати разом. Але все одно це має бути формалізовано через рішення Ради НАТО. Це не вищий орган, який збирається там на рівні глав держав та урядів. От. В контексті цього, за всю майже 75-літню, тобто цього року 74 роки випадалося альянсом, можна, мабуть, сказати, що це найдовша в історії людства безпекова організація. Так от, за всю цю історію єдиний раз була задіяна п'ята стаття. І це було в 2001 році, от після терористичних акцій на території США, в Нью-Йорку, в Вашингтоні. Але реакція була дійсно дуже швидкою, і я б сказав, дещо емоційною, бо те, що всі бачили на екранах телебачення, як рушилися оці башні в Нью-Йорку, то іншої реакції, мабуть, і не могло бути. Але через деякий час було заявлено, що конкретна участь конкретної країни в тих чи інших діях антитерористичних, бо тут, на відміну від класичної ситуації, не було країни ворога. Був міжнародний тероризм, уособлений структурою Аль-Каїда на чолі з Бен Ладеном. Ну і щоб якось, ну, діяти у відповідності до власних цілей, була розпочата операція в Афганістані. Чому Афганістан? Тому що саме в Афганістані знаходилися бази цієї Аль-Каїди. До влади прийшли таліби, таке доволі екстремістське ісламське угруповання. Але щодо конкретної участі кожної конкретної країни, то був даний, по суті, карт-бланш. Скажімо, участь в операціях
в цій операції в Афганістані, до речі, це, мабуть, чи не в перший раз в історії Альянсу, була розпочата операція за межею відповідальності Альянсу. Насправді НАТО – це регіональна міжнародна організація і забезпечує безпеку у межах Північно-Атлантичного регіону. Тобто країни Європи і країни Північної Америки, Сполучені Штати і Канада. Скажімо, коли в 1982 році відбулася аргентинсько-британська війна за Фолклендські острови, НАТО ніяк на це не реагувало. Це за межами відповідальності, це була справа Великої Британії. І ніхто з НАТО не збирався ставати на бок Великої Британії. Ось. Бачите, тобто можуть бути варіанти. Я хочу, я трошки, вибачте, що я заважаю вам продовжити, бо я багато ще маю запитань. Вибачте, будь ласка. По-перше, я хочу уточнення. Осама бен Ладен міг виконувати замовлення Росії, бо ситуація в Афганістані змінилася після візиту його найближчого соратника на Луб'янку в 1991 року, тобто за два роки до нападу на США. Про ймовірну роль путінської ФСБ у теракті розповів Ахмед Закаєв. Це я просто уточнила, оскільки ми про це говорили. І от зараз у мене таке запитання. З огляду на те, що ви сказали, ось дивіться, після нападу на нас, я дізналася, прочитала декілька таких думок, статей з країн Балтії про те, що може статися така ситуація, вони стривожені тим, що якщо Росія напала на одну з країн Балтії, то вони вважали, що поки будуть рішення, якісь бюрократія буде натівська, спрацьовувати, їх вже захоплять. Бо вони не такі великі, як Україна, да? І вони мали обґрунтовання, таке занепокоєння щодо того, що якщо б це була не Україна у 22-му році, а була б Естонія або Літва, або Латвія, то вже б захопили б цю країну, одну з цих, наприклад, а НАТО ще б вагалося, ще б збиралося, ще б вирішувало. Чи це справедливі в них такі тривоги, як ви гадаєте, щодо бюрократії натівської? Ну, і щоб взагалі ви на це зауважити могли, на ці їх думки? Я певен, що абсолютно ґрунтовні занепокоєння були з боку країн Балтії. Це, до речі, не лише Балтії, Польщі, та й Румунії. І не випадково, що саме на території цих країн відбувається останні роки посилення східного флангу НАТО. Створюються постійні бойові військові бази, дислокація американських підрозділів, скажімо, в Румунії минулого року розташовані морські котики, такий відомий підрозділ. Небо над країнами Балтії патрулюється по черзі військово-повітряними силами інших країн Альянсу. Тобто занепокоєння дуже серйозні і за великим рахунком, можливі варіанти розвитку подій у разі прямої агресії проти країн НАТО до минулого року була саме концепція, про яку ви зараз казали, натякнули. Тобто ці країни Балтії можуть бути окуповані. І поки зберуться підрозділи інших країн Альянсу відвоювати, то вже це вже треба буде відвоювати. Так от, наприкінці минулого року саме досвід окупації українських територій змінив концептуальний підхід НАТО. Тепер не передбачається, що країни можуть бути окуповані. Треба чинити опір спільний, оперативний одразу.
І саме ось з цим пов'язана військова присутність і Сполучених Штатів, і Німеччини, і Італії, Іспанії, в країнах Балтії, і в Румунії, і Польщі. Тобто не допускати на територію, бо росіяни чинять військові злочини, і це просто неможливо. Але, тим не менш, я з вами згодний, що питання бюрократії тут, ну, може, не такі жорсткі, як в Європейському Союзі, але теж, я наведу такий приклад, який почув минулого тижня, я інформую, що проводив літню школу євроатлантичної інтеграції України з запрошенням багатьох експертів, всього 12 експертів було, 3 дні. Так от, керівник політичної секції нашої місії в НАТО в Брюсселі, тобто нашого представництва дипломатичного, сказав таку річ, що коли в 22-му році почався такий активний наступ Росії, нам було потрібно багато речей, ну, і зараз потрібно ще більше зброї. Але тут варто сказати, що НАТО як організація зброї нам не надавала. Це окремі країни, члени Альянсу, і ми це знаємо, які і скільки, що чого дають. Але все одно певні речі можна було отримати від НАТО. Так от, коли звернулися до відповідного комітету Альянсу, вони сказали, ну, десь місяців 8-10, може рік, за протоколом треба розглянути, треба узгодити всі позиції. Ну, а наші кажуть, що нам треба це вже вчора. Звісно, під впливом теперішньої війни в НАТО багато теж чого змінюється, в тому числі і стосовно оперативності рішень. До речі, я як людина, яка займається цими питаннями давно, знаю Альянс, можна сказати, і зсередини. Тричі довелося побувати в штаб-квартирі НАТО і в штабі командування в Європі, в Монсі. От, і я можу сказати, що вад у НАТО дуже багато. Але тут, перефразовуючи знамениту цитату Черчилля, іншої безпекової, ефективної безпекової організації людство поки що не придумало.